Прислали мені ось такий жовток. Це у нас бак, походу, з якогось ФЗ. Такі шикарні вмятини. Задача ці вмятини всі поправити. А результат по цьому бачку у нас ось такий. Все, що було отут по цих всіх містах, кантиках повитягувалось. Оце вскрилась стара м'ятина, тут вона була зашпакльована. Її більше витягнув, там де зміг долізти. І це теж стара м'ятина. Отак воно тепер виглядає. Мінімально шпакльовочки і буде шикарний бачок.